милиці, ходунки, матраси, термоізоляційні бокси для зберігання ліків охолодженими поза межами холодильника та інші медичні засоби для Свалявської міської лікарні передали представники благодійної організації «Ukraine Decor». Перша наша зустріч була кілька місяців назад. Був представник організації французької «Україна в серці», пан Джеф. Він нам передав перші речі – це інфузомати, милиці, ходунки. Ми з ним обговорили, що які потреби є нашої лікарні, і домовилися зустрітися через кілька місяців, і він постарається нашу потребу в тій чи іншій мірі закрити. Волонтери підтримують військові частини, дитячі будинки та медичні установи на території всієї країни. Інвентар передають напряму з французьких лікувальних установ. Окремо вдалося налагодити співпрацю допомозі. Є певні вільні ліки, є певні вільні засоби, які можна привезти з Франції, які там, наприклад, лікарня, коли оновлюється, вони дуже часто оновлюються, то вивільняється у них інвентар. І цей інвентар, відповідно, вони привозять, і ми забезпечуємо наші лікарні. Це якісні іноземні інструменти, це якісні іноземні прилади, це якісні іноземні інші препарати. Свалявська міська лікарня активно покращує матеріально-технічну базу та вже працює з міжнародними партнерами задля налагодження систематичної взаємодії. Вони спитали самі, що нам потрібно. Ми склали список. Список не маленький. Я думаю, що їм не просто буде то все зібрати. Але якщо навіть зберуть певну частину, ми будемо дуже вдячні. Нам треба ліжка, медичне обладнання, інфузомати, велика кількість розхідників. Це пластмаса, бо вона завжди потрібна в лікарні, перев'язувальний матеріал. Бо фактично ці речі йдуть щодня, вони йдуть тисячами в величезних кількостях, того їх багато ніколи не буває. Французькі партнери особисто відвідали заклад та привезли необхідне устаткування. Очільник закладу Олександр Фізер задля зміцнення дружніх зв'язків нагородив подякою. Також відзначили потреби для наступних гуманітарних траншів.